Вітаю вас на каналі Майстерня Юліани. Сьогодні ми підготуємо лікала для пошиття макету і зшиємо макет бюстгальтеру. Я обвела передню частину поясу бюстгальтеру до бокового шва. Позначила крапки 5 штрих, 4 штрих, 3 і 13. Ось задня частина поясу бюстгальтера. Для макета я обрала звичайну спинку, не широку, і на ній позначаємо лінію виходу на бретель. Верхня деталь чашки. Перенесена тут виточка верхня. Ось це місце, де будуть поєднуватися нижні деталі, і лінія виходу на бретель. Перед тим, як переносити нижні деталі чашки на кальку, давайте їх позначимо, щоб потім не заплутатись. Ось це центральна частина чашечки, вона веде до центру бюстгальтера. Це до пройми, бокова частина. А це кути, які у нас будуть в центрі чашки, де центр молочної залози. Позначимо їх ось такими кружечками. Так, давайте тут напишемо, що це в нас буде нижня частина. Так. Ну і тут уже зрозуміло, якщо це нижня, ця веде до центру, ця веде до боку. Все, ось так ми позначили, і тепер ми точно не заплутаємось. Я перенесла на кальку всі деталі. Це дві нижні деталі чашки, верхня деталь чашки, центральна частина поясу і задня частина поясу бюстгальтера. На деталях чашки обов'язково позначили ми центр, нижня сторона, сторона, яка веде до боку, до пройми. Так само тут центр, низ і до центру груді веде. Зараз будемо додавати припуски. Передня частина поясу. По центру у нас іде згин. Ось тут поверху ми додаємо припуск 7 мм, тому що ми потім його загнемо і прострочимо 7 мм. Шов втачування чашечки. На ширину лапки припуск додаємо 7 мм. Понизу ми додаємо припуск, який дорівнює ширині станової резинки. У мене це 10 мм, резиночка 10. Це бокова частина, ми будемо стачувати між собою передню і задню частини поясу. Тому припуск 7 мм на ширину лапки. Це верхня частина, де буде також притачуватися станова резиночка. Припуск 10 мм. Задня частинка поясу. Це сторона, де будуть стачуватися передня і задня частини, тобто 7 мм припуск. Це сторона, де буде втачуватися станова резиночка 10 мм. Тут будемо притачувати застіпку, додаємо припуск 5 мм. Тут також станова резиночка, припуск 10. Для чашечок. Лінія декольте, ми її на макеті просто загнемо, щоб вона не дуже розтягувалася, тому тут додаємо припуск 7 мм. Лінія пройми. Тут ми втачаємо станову резиночку, тобто припуск 10 мм. Це лінія втачування чашечки, припуск 7 мм. Лінія з'єднання між собою верхньої і нижніх деталей чашки, припуск 7 мм на ширину лапки. Це у нас сторона, початок втачування чашки в пояс, припуск 7 мм на ширину лапки. Так, центральна нижня деталь чашки. Тут буде притачуватися верхня деталь чашки, припуск 7 мм.
Це сторона низ, де між собою з'єднуються нижні деталі чашки, припуск 7 мм. Це сторона, яка буде втачуватися в пояс бюстгальтера, припуск 7 мм. Ось тут ми її будемо втачувати. Ось. Далі верхня бокова деталь. Нижня сторона стачується між собою нижні деталі чашки, припуск 7. Бічна сторона це сторона, де буде притачуватися до верхньої деталі чашки, припуск 7. Ця сторона втачування чашечки в пояс, припуск 7 мм. Додаємо всі припуски, дуже уважно. Я вам покажу на прикладі одної деталі, а далі ви вже самостійно можете це зробити. Так, тут у нас 7 мм. Ось я ось так беру, в декількох місцях собі позначаю 7 мм. Так, і так по контуру. Повністю так, щоб і вам було видно. 7 мм. Коли ви переводите деталі на кальку, будьте дуже уважні. Не пропускайте ніякі моменти, особливо ось тут, на скругленнях, місцях з'єднання між собою деталей, щоб у вас всі лінії, ви всі контури повторили правильно. Так, позначила. Тепер беру моє улюблене лекало. Ось так, дивіться, я знаходжу ось цей участочок, перекладаю сюди, провожу лінію і виходжу ось так, я роблю її довшою. Далі беру цю сторону, находжу схожий участочок на лекалах. Так, переходжу сюди, щоб у мене співпало. Так. Ось тут виходжу далі за контур. Дивлюсь, як я тут креслила, як я їх прикладала. Ті лекала. Ось так. Сюди. Так. І тут. Я намагаюсь, щоб не дуже затягувати час, але тим не менш потрібно мені також бути уважною, щоб не робити помилок. Тут щось мені ось тут не дуже подобається, як воно виходить. Тут щось трохи, отак. Я ось так поєднаю, щоб воно було більш-менш правильно. Тут, щоб не було ось цього загострення. Так, і залишилась ця сторона. Ось так. Тобто ви ці лінії подовжуєте, щоб ось тут припуски також між собою поєднались. Оце буде правильно. І так робимо на всіх наших деталях. Я додала припуски на всі деталі. Ось на верхній деталі чашки я лінію декольте подовжила до поєднання з лінією пройми. Поки що в мене тут немає виходу на бретель. Перш ніж вирізати деталі, я хочу спочатку переглянути, як у мене вони будуть поєднуватись між собою. Чи правильно ми зробили припуски, чи точно ми перевели все до міліметра. Для цього я ось так поєдную боковий шов передньої і задньої частини пояса. Ось так я їх поєдную і дивлюся, чи все у мене тут гарно співпадає. Так, ось ця лінія, в принципі, гарно, і ось тут також ось вона йде. Ось тут все гарно.
Так, деталі пояса можна вирізати. Тепер так само ми перевіримо і деталі чашки. Я зараз ось так одну деталь швиденько виріжу. Так, тут нам треба переглянути, як у нас будуть співпадати ось тут понизу, ось ці частини. Чи все в нас тут добре вийде? Я поєднала деталі чашки. Ось цю точку я поєднала з оцією точкою іншої нижньої деталі чашки. Так, скалою булавочкою. І зверху ось цю центральну точку поєднала ось тут із центральною точкою. Ось так, щоб вони зійшлися разом. І скалою булавкою. І що я бачу? Ось тут, дивіться, це обов'язково треба перевірити, щоб ось тут, оця лінія у нас йшла плавно. Щоб не було там отої впадини. Ось так. Ось так. На цій деталі і так само на тій деталі мені треба буде перенести цю лінію. Тепер я їх поміняла місцями. Так само тут поєднала кути і тут поєднала кути. І також мені треба тут осноровити цю лінію. Ось так. Ось вона де проходить. Бачите, вони співпадають тут і тут. Я сподіваюсь, ви мене зрозуміли, про що я кажу. Так, ось я зробила поправки. Бачите, ось тут яких-то пару міліметрів, і тут пару міліметрів я осноровила, щоб у мене ці лінії йшли правильно. Щоб при поєднанні у мене не було потім ось такого ефекту. Далі, тепер тут і припуски треба також поправити. Понизу ось тут 7 міліметрів. Ось о. І ось так лекально треба провести правильну лінію. І з цієї сторони також. Ось тут 7 міліметрів. Все, можна вирізати нижні деталі чашки. Після того, як ми вирізали нижні деталі чашки, знову давайте їх поєднаємо і ще раз перевіримо. Тобто ось тут має бути ось така гарна плавна лінія. Ось рівненька, ось така лінія. І тут, раз ми, дивіться, ми тут додали пару міліметрів, то, скоріш за все, ось тут треба також трохи осноровити, щоб ось тут не було гострого куточка. Давайте подивимося. І ці пару міліметрів ми спокійненько можемо також заокруглити ось тут. І в нас буде гарно ось тут поєднуватися наші деталі. І тут також ми зробимо припуск 7 міліметрів. Ось так. І ось так ми його зріжемо акуратно. Так, тепер мені подобається. Тепер мені подобається і тут лінія, і тут. Перед тим, як вирізати верхню деталь чашки, давайте подивимося, як тут у нас наша виточка буде виходити. Давайте ми її ось так розріжемо.
Розріжемо ми її аж до нижнього краю деталі. Ось так. І накладаємо. Поєднуємо лінії ось цю і ось цю. І зафіксуємо малярним скотчем. Так, і подивимось, як у нас тут плавненько все виходить чи ні. Ось цю лінію також обов'язково перевірте, щоб вона також була плавненька, без гострих кутів. Все, можемо вирізати. Ось наші деталі, наші лекала для пошиття макету бюстгальтера. Дві деталі пояса, передня і задня, і чашка. Дві нижніх деталі і одна верхня. Починаємо кроїти. Кроїти макет ми будемо із бязі. Давайте почнемо із деталі пояса. Передня деталь пояса. Вона в нас іде зі згином. Тобто ми беремо нашу тканину, робимо згин, так, і дивимось, прикладаємо до згину чітко. Так. І закалуємо булавочками і вирізаємо. Так, ось я сколола. Так, тепер будемо кроїти. Кроїти треба чітко по контуру деталі. Обов'язково переносимо всі наші мітки, тобто крапка 3, крапка 4 і тут крапка 5. Ну і тут можна центр. Давайте визначимось, як буде проходити доліва нитка. Так, передня частина поясу, доліва йде паралельно лінії згину. На задній частині пояса доліва проходить паралельно лінії застіпки. Боковий шов іде в нас під нахилом. Верхня деталь чашки доліва йде по лінії виходу бретелі. Нижні деталі чашки доліва йде по лінії нижнього радіусу. Можна кроїти. Центральну частину поясу я вже викроїла, перенесла сюди мітки середина поясу, точка балансу і лінії і точки втачування чашок. Так, задня частина поясу викладаю на тканину, яку склала навпіл, фіксую булавками, дивлюся на доліву нитку, так, і викраюємо. Тепер давайте позначимо нашу лінію виходу бретелі. Після того, як викроїли, ставимо мітку собі, що це в нас центральна частина. Так, це в нас низ. І тут низ пишемо собі. Так, це у нас частина до центру, центр.
І тут пишемо центр. На верхній деталі чашечки також позначаємо ось цю лінію, де в нас поєднується центральна нижня і бокова нижня деталь. Так, ми викроїли всі деталі. Тепер давайте почнемо їх спочатку булавочками скалювати. Почнемо з чашечок. Так, центр, бік і тут. Так, склали. Тепер беремо їх по черзі і скалуємо булавочками. Складаємо. Так, видно вам? Дивіться, як їх правильно скласти. Тобто, в нас припуски на шви ми додавали 7 мм, тому від края ми відступаємо 7 мм і дивимося, щоб наші деталі точно сходились на цій відстані. І знизу так само поєднуємо їх і дивимося, щоб на відстані 7 мм вони чітко були однакової довжини. Дивимося, також тут все правильно. Так, беремо нашу деталь і прокладаємо строчку на 7 мм. Довжина світла 1 мм. Не забуваємо робити запіки. Так, тепер нам необхідно ось так розгорнути наш шов. Ось так добре його розправити і прокласти ще строчечку на відстані 1 мм. Тобто ми його розстрочуємо. Ось так натягуємо, щоб шовчик був в натяжечку. І прокладаємо строчку. І також з обратної сторони. Десь там дозволяє це зробити максимально якісно. Так, те ж саме робимо і на іншій деталі. Тепер ми беремо нашу верхню деталь і прикладаємо так само, дивіться. Так. Дивимося, це в нас пройма в сторону бока дивиться. Це центральна частина. Складаємо деталі. Так, складаємо, дивіться, ось так, щоб оцей куточок на 7 мм, ось тут, з цієї сторони і з цієї 7 мм, щоб воно співпадало. Ось так. Сколюємо булавочкою. Далі. Дивимось, щоб ось цей шовчик у нас співпадав з нашою міткою. Ось так. Сколюємо булавочкою. І ось тут в кінці також фіксуємо. Так, дивимося. Тут в нас гострий кут, а тут тупенький. І, значить, ми ось так робимо, щоб у нас на 7 мм і тут, щоб воно співпадало. Сколюємо. Так, беремо ще булавочки і сколюємо по всій довжині. У нас тут все повинно добре співпадати. Ми його дуже уважно креслили,
Все до міліметра. Дуже уважно кроїли. Всі шовчики, всі лінії в нас рівненькі. Так, тут. Так, і з цієї сторони спочатку ось тут по центру зафіксуємо булавочкою. І ось тут іще булавочку також сколюємо і тут сколюємо. Так, прокладаємо строчку на відстані 7 мм. Завірочку зробили і продовжуємо далі. Потихеньку, не поспішаємо. Все отак розправляємо, пальчиками щупаємо. Булавка вискочила, чи що? Так, зробили ми строчку. Верхню деталь чашки я поки що не буду відстрачувати. Я потім її запрасую, зроблю вологотеплову обробку, але відстрачувати я не буду, тому що, можливо, тут будуть вноситись якісь корективи. От, і буде легше їх робити, коли немає тут розстрочки, немає утолщень. Так, дивіться, ось тут нам треба буде його зробити такі розсічки, щоб воно дуже гарно прасувалося. Ми ось так зробимо. Ось довжині. Так само зараз ми зробимо і з іншою чашечкою. Коли ми будемо прасувати, то ось цей шовчик ми запрасуємо вгору, на сторону верхньої деталі чашечки. Бачите, ось тут у нас все чотенько співпадає. Ось тут і тут. Все добре. Так, тепер же нам треба ось тут. Ми робили відстань 7 мм. Давайте ми зараз цю лінію собі накреслимо олівцем. Ось я на верхній деталі собі зробила лінію 7 мм, на яку ми будемо ось так загинати верхню деталь чашечки і прокладемо строчку для того, щоб вона нам тут по лінії декольте не розтягувалася. Не треба тут нічого натягувати. Просто ось так згинаємо по цій лінії і прокладаємо строчку. Це наша пройма на чашечці, це наша станова резиночка. Ми беремо, прикладаємо її. У мене резиночка з однієї сторони має ворсистість, а з іншої вона гладенька. І для того, щоб ворсиста сторона була до тіла, я розвертаю цю ворсисту сторону до себе. Ось тут я залишаю такий хвостик, щоб потім зробити петлю. Значить, края резинки і края пройми повинні співпадати. Ось так я зараз їх фіксую булавочкою. Тепер починаємо. Іголочка в нас повинна попадати от сюди, в край фістончика. Будемо іголочка, щоб попадала сюди, а потім в саму резиночку. В край фістона в резиночку. Резиночку ми зовсім трошечки натягуємо, просто небагато, трошечки. Зробили 2 стіжочка ось так і поїхали. Так, края, щоб у нас співпадали. Ось дивіться, бачите, ось так вона, а я її зовсім трошечки підтягую.
обрізаємо край резиночки. Тепер ось тут загинаємо її на іншу сторону. Ось тут розправляємо фістони. Ось так. Я завжди спочатку фіксую булавкою і починаємо пришивати далі. Тут в нас ігла вже буде йти в край резиночки і потім в саму резиночку. В край резиночки і потім уже в саму резиночку, в край в резиночку. Так, трошечки ось так, бачите, тут є припосадка, я трошечки ось так натягую, щоб воно вирівнялося. Так, і починаємо. Ось тут розправляю, щоб воно було цієї сторони. Ось так, раз, так, сюди. Так. І тепер давайте ми зробимо таку петельку, за яку ми потім зачепимо гачечок. Так, ось так я сложила резиночку. Ось так. І ось тут прокладу строчку. Тримаю ось тут нитки, бо машинка, щоб не буксувала. І реверсом. Так, і ще раз. Все. І вмірять. Все. Ось це ми можемо зрізати. Беремо центральну частину пояса і на відстані 7 мм, той припуск, що ми додавали при кресленні, прокладаємо пряму строчку. Це для того, щоб цей край був стабільний, не розтягувався при примірці макета. Поєднуємо центральну частину пояса і задню частину пояса. Спочатку нам буде здаватися, що боковий шов має різну довжину на цих деталях, але це не так. Нам необхідно їх поєднати так, щоб на відстані 7 мм вони сходились в одній точці. Просто ці деталі мають різні кути. І тому так здається. Але якщо їх правильно поєднати, то шов буде проходити на відстані 7 мм. Поєднуємо булавками і по центру також сколимо булавкою. І з іншої сторони робимо те ж саме. Давайте зробимо вологотеплову обробку поясу. Спочатку ми приутюжуємо центр наш, приутюжуємо бокові шви на сторону спинки. Ні в якому разі не треба ось тут нічого розтягувати, обережно ось такими рухами. Приутюжили, можна ось так зафіксувати. Далі проведемо вологотеплову обробку чашки. Так, викладаємо спочатку серединку, ось так, розкладаємо. І ось такими рухами формуємо округлу форму, надаємо. Так, нижній шовчик пропарили. Ось цей шов заутюжуємо вгору на верхню деталь. Обережно. Працюємо тільки паром, нічого не потрібно розтягувати. Паром і ось так фіксуємо. Можна взяти рушничок.
Так, тепер лінію декольте давайте припрасуємо ось такими рухами. Обережно, щоб її не витягнути, не розтягнути. Лінію пройми легенько. Так, виворачуємо на лицьову сторону. Також давайте спочатку серединку, центр чашки. Тепер ось цю частинку. Дивіться, ось тут нижня часть, я ось так беру і також намагаюся її заокруглити. Так. Ось так. Дивіться, яка форма чашечки у нас виходить. Бачите, якщо так глянути, ніяких загострень вона не має. В неї гарна форма, кругленька. Давайте пришиємо станову резинку до низу поясу нашого макету. Спочатку треба розрахувати її довжину. На кресленні кожен відмічав свою мірку довжини поясу бюстгальтера. Це у нас була половина довжини. У мене це було 40,5. Так, 40,5 множимо на 2, я отримую 81, це повна довжина мого поясу. А резиночку ми будемо пришивати з коефіцієнтом 20%. 81 я множу на 0,8. Отримую 64,8. Я візьму 65 см. Так, і плюс ось тут маленькі хвостики залишу, щоб мені було комфортно пришивати. Ось дивіться, я отут ставлю собі мітку, від неї відкладаю 65. Ось так, тут також роблю невеликий хвостик і відрізаю. Тепер нам необхідно правильно розподілити резиночку по довжині низу пояса макета. Для цього ми знаходимо серединку, складаємо мітки, дивимося, де в нас тут центр нашої гумки, ставимо позначку. Так, повертаємось до креслення бюстгальтеру. І давайте заміряємо оцю відстань від центру до бокового шва. Так, швиденько, але уважненько заміряємо цю відстань. У мене 18,5. 18,5 сантиметрів. Натяження гумки ось тут, під чашечками, я буду робити 10%. 18,5 мінус 10%. 16,65. 16,5. Так, відміряю від центра гумки в одну і в іншу сторону 16,5. Ставлю собі позначки. У нас лицьова сторона. Беремо гумку, знаходимо, де в нас тут бархатіста, бархатісту до себе, ворсиста сторона. Так. Ось так ставимо мітки, совміщаємо край, фістони дивляться вниз. І починаємо скалувати булавками. Раз, по центру, тепер з боковим швом совміщаємо. Так, тут дивимось, ось так, беремо. Ну і давайте десь ще ось тут булавочку заколимо, ось так. Багато я не буду накалувати, бо коли дуже багато, також не завжди зручно. Так, і тут. Так, під однією чашечкою ми накололи резиночку, так само в іншу сторону. Ніточку совміщаємо з боковим швом. Так, розподіляємо. Серединка гумби, серединка чашечки, дивимось.
Накалуємо. Тут накалуємо. Так. І ось тут. Давайте. Ось так. Зробимо. По центру я наколола резиночку. Тепер ось тут, дивіться, так само совміщаємо міточку і край. Ставимо булавочку. Потім ось так тут тримаємо, де боковий шов, розтягнули, пальчиком защепили і булавочку ставимо. Тут буде вже більше натяження гумки на самому поясі від бокового шва. Бо під чашечками нам не потрібно таке дуже сильне натяження. Там невелика припосадка буде і все. Будемо спочатку прокладати строчку зі сторони фестонів. Ось тут ми совміщаємо края. Так, обираємо голку. Спочатку робимо невеличку закріпку. Так. Тягнемо ось так, щоб розтягнулась повністю тканина до довжини гумки. Ось так. І прокладаємо строчку. Не поспішаємо. Коли зупиняємось, голка всередині тканини повинна бути. Так, натягнули, пальчиком зафіксували. Зараз тут не складно, бо ми йдемо по рівному. Заокруглень тут ніяких немає. Головне, дивимося, щоб гумка і тканина були на одному рівні. Так, зупиняємось. Далі. Так, тут боковий шовчик направили на сторону спинки туди. Якраз поки шиєте макет, зможете потренуватися. Угу. А тепер ми починаємо пришивати ось тут, притачувати, де йде заокруглення під чашечкою. Тут взагалі треба дуже бути уважними. Ось дивіться, воно завжди хоче кудись вискочити, або в одну сторону, або в іншу. Ось так 1-2 см зафіксували пальчиком край ось цей, і шиємо. Іголочка всередині. Зупинилися. Ось, бачите, тут також, ось тут воно постійно хоче сюди вилізти. Отак, пальчиком зафіксувала. Прошила трохи. Ось так само. Раз, витягла його туди, щоб оці края порівнялися тканини і гумки. І тут я отак пальчиками фіксую і підштовхую, щоб у мене голочка йшла по краю фестона. Так, зупинилася. Далі дивлюсь. Тут вона хоче, тканина, туди навпаки вона уїжджає. Я її ось тут пінцетиком раз, вирівняла з цієї сторони, а шию я по цій. Фіксую. Пальцями розвертаю. Під голку ставлю, щоб воно йшло по краю фестона. Натягую, дивлюсь тут. Ну тут у мене іголочка вколота, то воно тут нормально. Так, опускаю голочку. Це в нас іде центр. Тут нормально. Зупиняюся, далі дивлюсь. Ага, ось так гумку раз. Пальчиком зафіксувала. Зупинилася. Далі дивлюсь, тут підтягнула, надавила, розвернула, прострочила. Як робот. Так, ой. Так, тут уже пішло по рівненькому, але все одно треба трохи ось поправити. Так, ось, а тут уже все. Подивилися, щоб ось тут шовчик боковий пішов на спинку. Голочку всередину і дошиваємо. Тепер давайте пришиємо другий край резиночки. Ставимо голочку в край резинки. У нас буде тепер строчка йти по краю резинки в резинку, по краю в резинку. Ось таким чином.
Ось тут підтягуємо, щоб воно все розправилось. Ось тут з цієї сторони розправили, фістони виправили, зафіксували пальчиком. Так, далі. Ось так. Раз. Перевіряємо усе, щоб рівненько було. Так, ось тут. Ось тут ми вже починаємо підходити під чашечку. Тож не поспішаємо. Ось тут руками виправляємо по кусочкам, по кусочкам. Зупиняємось, частіше зупиняємось, бо тут заокруглення йдуть. Тут потрібно розвертати руками. Ось тут підтягнули, а тут регулюйте руками, в яку сторону вам розвертати шов. Трохи прошили і зупиняйтесь, інакше з обратної, зворотньої сторони у вас будуть напливи зі сторони фестонів. І це буде негарно. По-перше, що негарно, а по-друге, буде вже відстань від чашечки ось тут до кінця гумки, вже у вас буде несиметрично. А нам треба, щоб усе було однаково. З однією чашечкою і з іншою. Шовчик тут перевіряємо. Бачите, оцей хвостик нам допомагає ось тут в кінці і на початку строчки. Далі давайте пришиємо гумку ось тут по верхній частині нашого пояса. Для цього ми беремо наше креслення, заміряємо відстань ось цю верхнього краю пояса і віднімаємо також 20%. І вирізаємо дві гумки однакової довжини. Не забувайте залишити хвостик ось тут і в кінці. У мене ось ця відстань дорівнює 24,2 мінус 20%, 19,3. 19,5 я буду брати шматочки, дві резиночки довжиною 19,5 і плюс по краям невеличкі хвостики зроблю. Тепер у верхньої частини поясу давайте знайдемо ось тут серединку, для того, щоб нам легше було розподіляти нашу резиночку. Ось тут робимо. Знаходимо серединку. Одну і іншу. Кладемо пояс до нас лицьовою стороною, гумочка, знаходимо ворсову сторону, так, знаходимо нашу мітку, мітку совміщаємо з початком краю пояса, так, фіксуємо булавочкою, середину гумки совміщаємо з міткою на поясі, края пояса і края гумки співпадають. І так само в кінці ось тут совміщаємо мітку і край поясу. Так, скололи. А тепер нам необхідно взяти нашу застіпку і перевірити, щоб вона ось тут за розміром підходила. Дивіться, я на макет буду пришивати ось такого кольору застіпку. Але ось коли ми пришиємо гумку, ось так вивернемо,
Пришиємо ось цей край, і фістони в нас будуть, і нам необхідно перевірити, як наша застібка тут буде, підходить вона по ширині чи ні. Ось так ми будемо її пришивати. І ось, і бачите, ось тут декілька міліметрів зайві. Тобто мені треба зараз взяти і приколоти цю гумку таким чином, щоб ось тут трохи виступала тканина. Так, тут я совміщаю ось цю мітку з кончиком пояса. Так, а тут скалою, щоб у мене трохи завузити пояс. Так, перевіряю, вивертаю, щоб у мене фістони ось так були. Розкладаю і дивлюся. Так, ну, начебто, зараз начебто нормально. Все. Давайте, тепер пришиваємо гумку. Робимо маленьку закріпку. Так, ось тут совміщаємо. Боковий шовчик перевірили, куди він дивиться. Так, натягнули і починаємо шити. Так, і тут ми виходимо ось на таку висоту. Тримаємось тут за хвостик. Так, розправляємо все. Тягнемо тут за ниточку, щоб строчку почати. Гарно натягуємо, виправляємо фестони. І прокладаємо строчку. Звичайно, коли ми будемо шити вже наш бюстгальтер, то в нас не буде тут такої великої припосадки, тому що ми там розрахуємо коефіцієнт розтяжності поясу, дивлячись, із якої матерії ми будемо його шити. І тоді там, звісно, вже буде маленька припосадка на гумку. Я пришила гумки по верхньому краю пояса і по нижньому, з обох сторін. Так, тепер давайте пришиємо застібку. Якщо ми поклали пояс до нас лицевою стороною, то справа будуть на нас дивитися петлі, а з іншої сторони крючки. Крючки будуть ось так дивитися вниз, а петлі будуть дивитися на нас. Давайте. Так, ми тут додавали припуск 5 мм для вшивання застібки. Вкладаємо сюди наш пояс. Так, тут я заколола. І тепер з іншої сторони крючки. Крючки повертаю туди вниз і вкладаю пояс. Так. Перевірила, що голочка в мене зараз вліво буде шити. Так. Ось так. В самий край застібки вставила, опустила лапку, прибрала голку. Потягнула за ниточки, трохи закріпка і намагаюся зшити отак, щоб в край застібки. Потихеньку. Так, голку я прибираю. Шию далі.
маленька закріпка. Так. І тепер нам треба ось тут по краю також пройтися зігзагом і зашити ось ці бокові сторони. Так, ставлю в самий край, беруся за ниточки. Зробила. І з іншої сторони. Раз. Так, тягну за ниточку. Все. Для пришивання застібки зі сторони крючків я прибрала всі голки, бо вони тільки заважають. Поставила лапку для вшивання молнії. Так, і намагаюся шити. І завжди думаю, ну чому їх так придумали незручно, ті крючки. Я собі допомагаю, отам тягну за ниточки ззаді. Для того, щоб машинка не пробуксовувала. Я вже, знаєте, от уже убіждаюсь не один раз, що ось тут закріпку не потрібно робити в кінці. Не робіть тут закріпку. Потім розкажу, як тут зафіксувати ниточку, але не закріпкою. Бо вона потім ось тут царапає тіло, мішає. Закріпки мішають. Тепер нам треба прошити бокові частинки. Так само ззаді прям тягну за ниточку. А спереді допомагаю, щоб руками трохи як підштовхую туди. Ось так. Хвостики залишайте, але закріпку не робіть. Я пришила застібку, там де крючки, з 3 сторін. І, наприклад, я не люблю ставити закріпки на застібках, тому що дуже часто вони бувають такими колючими і натирають тіло. І я ось вивожу ниточки на лицьову сторону. Ось так беру голочкою, притягнула сюди, зав'язала вузлик. Ось так. І ховаю ці кінчики всередину тканини, тільки з лицьової сторони, для того, щоб воно не кололо тіло. Бо навіть маленький вузлик, він дуже добре може відчуватися. Ось так все прибрала. І так я роблю, в принципі, з усіма закріпками. Може, хтось знає кращий спосіб. Це я вам один раз показала. Звичайно, я не буду тут нічого зав'язувати на макеті. А ви, будь ласка, може хтось порадить. Може, я не знаю, як правильно це робити. Я із задоволенням також би у вас повчилася. Застібку ми пришили.
Тепер давайте зробимо бретелі. Ось наше креслення пояса. Давайте поміряємо відстань ось від виходу на бретель до застіпки. 5 сантиметрів. 5 сантиметрів, так? Ось виворітна сторона, і ми на гумці давайте відміряємо 5 сантиметрів. Тут і тут знизу. І з іншої сторони так само. Давайте візьмемо бретельну резиночку, ось так прикладемо сюди, подивимося, скільки нам її необхідно, щоб зробити ось так іще невеличку петельку. Ну, я ось так. І плюс там іще хвостик, щоб було трохи більше, з запасиком. Давайте, ось так. Ось таких 2 штучки я відріжу. Так. Так, ось я приколола резиночку тут і тут прикладаю. Бачите, ось меточка. І я сюди прикладаю і також фіксую булавочкою. І з іншої сторони робимо так само. Тепер нам потрібно прокласти тут строчечку. Ось так. Раз, і тут 2. Яку строчечку? Я зазвичай роблю дуже мілкий зігзаг, і тут ось так на єдиничку ставлю. У мене дуже простенька машинка, тому в мене такі настройки. Але я її дуже люблю. Ви дивіться по вашим настройкам. Так, де мій олівець? Дивіться, я прокладу строчечку зараз ось так. Раз, 2. Прибираю ось цю голочку. Так, і починаю шити. Тримаю ниточки ззаді. І реверсом. І тепер прокладу паралельну строчечку ось тут. Тепер я прокладу ось тут паралельну строчечку. Тепер ось тут, дивіться, я розкладаю ось так резиночку, загинаю її, роблячи невеличку петельку. Так, зафіксую це булавочкою. І тепер я прокладу строчку ось тут. Одну і другу паралельно. Підготуємо бретелі. Для цього ми відміряємо 50 см бретельної резиночки. Так, і давайте одразу 2, щоб вони були однакові. Беремо бретель, вдіваємо її в регулятор. Ось так. Фіксуємо булавочкою. Ось так. Тепер поставимо закріпки. Ось у нас наша бретель. Тепер ми беремо гачок.
і одягаємо. Ага, підождіть, я не на ту сторону одягнула. Мені потрібно, щоб гачок був з оцієї сторони. Ось так, значить, я должна. Ось, бачите? Так. Тепер я беру регулятор. І продягаю бретель в регулятор. Так, тут у мене гачок. Тут у мене регулятор. А тут я також одягаю гачок, і я повинна прослідкувати, щоб гачки дивилися в один бік. Ось так. Да, все правильно, в один бік вони дивляться. Далі я беру другу бретель, дивлюся, щоб у мене гачок дивився в іншу сторону. Одягаю. Далі одягаю в регулятор. Ви знаєте, на камеру дуже трусяться руки. Знову в регулятор. Так, давайте ще раз глянемо. Тепер правильно, все дивиться в різні боки. І тут теж дивлюся гачок, щоб вони дивились в різні боки. Так, а на одній бретелі вони повинні дивитися в один і той самий бік. Все правильно. Так, роблю ось тут однакові припуски. Так. Все, порядок. Чашечка вшита. Оце так зі сторони пройми. Точка балансу і по центру. Тепер давайте заколимо другу чашечку. Совміщаємо точку балансу з нижнім швом чашки. Ось тут по лінії пройми. Дивимось, де в нас тут 7 мм. І тут. Далі розподіляємо це відстань ось цю. Спочатку в центрі скалюємо. І потім тут обережно совміщаємо шви, не розтягуючи зрізи. Так.
тут також спочатку в центрі, дивіться, щоб у вас тут все співпало, бо воно все хоче кудись втікти. Скололи, тепер тут. Скололи добре. І ось тут. Так. Розподіляємо. О, все прекрасно. Все прекрасно. З цієї сторони. Ось цей куточок трошечки заважає. Висіку його. Тут дивлюся, де в мене 7 мм. Ось. Так, вам видно? Тут. Дивіться, ось у мене куточок 7 мм. Совміщаю ось так. Сколола. Тепер тут посередині вкладаю ось цей зріз. Так. Посередині скалюю. Тут. Так. Тепер тут. Так, бачите, якщо вивернути, то воно гарно тут все сходиться. Головне це знайти тут 7 мм і тут 7 мм. І цю точку совмістити. Тут. Зрізи уравнюємо на поясі і на чашці. Так. Ну і давайте тут не буде зайвим сколоти. Так, все. Прокладаємо строчку, максимальний стіжок, який є на машинці. Але закріпки робіть обов'язково, щоб воно трималося. Так. Цей зріз наверх. Тут розправляю, пальчиком пощупала, що там нічого не завернулося. Ось тут чувствую вже, відчуваю. Так, розправляю, пальчиком щупаю. Далі. Тут. Так, цей зріз у мене йде наверх. І ось тут я совмістила. Так, це в мене лінія пройми. Це лінія попереду. Давайте ми тут зімітуємо припуск цей під таку тонельну стрічку, щоб її вже не пришивати. Ми ось так розгортаємо сюди і по краю прокладемо строчку. Ось так розгортаємо, щоб не було там ніяких напливів.
Так, і з цієї сторони отак розправляємо. Ось так натягуємо ручками. Краще зробити невелику закріпку. І ось так по краю, але і ось так весь час ось так поправляйте, щоб не було напливу. Ось наш макет. Тепер нам необхідно вставити каркаси. Так, одразу бачу, що довжина тут нормальна. Так, давайте вставимо другий каркас. Ось так він повинен стояти. Так. Зробила. Да, по довжині каркас нормально. Давайте причепимо бретельки. А дивіться, я на макет, мабуть, причеплю так, щоб у мене регулятор був спереді. Щоб я могла сама на собі потім коригувати довжину бретельки. Все, наш макет відшитий. Можемо його міряти. І якщо буде якась необхідність, робити коректировку.